Знову в АТО. З Прикарпаття на схід вирушив черговий зведений загін міліціонерів. Їх близько сотні, а у лавах правоохоронців, попри чоловіків, є ще семеро жінок. Основні завдання залишаються незмінними – це охорона громадського порядку та боротьба з тероризмом. За словами командира загону, всі бійці навчені і готові до служби. Була наша підготовка, вогнева підготовка. У нас стабільна передвизна, стабільна перед кожною ротацією. Проводяться стрільби, тактичні навчання, значить, доводиться до людей, яка ситуація, значить, в регіоні. Пункт призначення прикарпатських міліціонерів – Маріуполь. Дехто з бійців вже там був. Втім, є і такі, що вирушають в АТО вперше. Зізнаються, найбільше хочуть повернутися звідти здоровими. Хочеться, щоб нарешті закінчилась ця війна проклята, яка в нашій країні триває, щоб все було вже нарешті добре у нас в державі, щоб був спокій, мир, благополуччя, щоб ми відмітили День Незалежності вже спокою нашої країни. Найважча розлука дається, як завжди, рідним бійців. Мовляв, останнім часом ЗМІ все більше повідомляють про доволі напружену ситуацію у напрямку Маріуполя. Старалася влаштовувати себе тільки позитивно, але зараз трошки емоції переповнюють. Вони, напевно, це природньо, але все-таки потрібно себе налаштовувати позитивно, бо все буде добре. На сході прикарпатські бійці перебуватимуть близько 2 місяців. Після цього повернуться на ротацію. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.